Законність і справедливість це не завжди синоніми. Справи затягуються не через те, що підозрюваний має право на захист, а через те, що підозрювані зловживають правом на захист. Найбільша проблема справ Майдану це те, що їх умисно затягують. Майдан це історія про справедливість насправді. Він почався з вимоги справедливості. Вітаю! Це подкаст. Поговоримо і з вами Анастасія Іванцова з Вокс Україна. І сьогодні ми розбираємось із важливою для України темою із справами майдану. І з нами в студії Стас Козлюк, журналіст, фотокореспондент, який уже 10 років слідкує за тим, що взагалі відбувається із цими справами. Вітаю. Вітаю, Стаса. Для мене стало великим відкриттям, що до справ Майдану досі є якісь нові вироки, комусь є підозри. Буквально 29 січня ДБР оголосило про нові підозри у справі спроб знищити зброю, яка була тоді у Беркута на Майдані. Тож розкажи, будь ласка, справа Майдану це якась одна справа, якийсь один напрямок, чи як це взагалі все відбувається зараз? Це насправді дуже складно. <ріху> і якщо по-хорошому, ми з колегами жартуємо, що про справи майдану ми зможемо писати до смерті, і, і це не жарт. <ріху> Справа майдану це реально дуже велика комплексна історія. Злочинів там реально було багато, там їх тисячі. І вони були дуже різні, вони пов'язані з убивствами, з побиттям людей, з втручанням в судову систему. І в цьому розібратися насправді життя не вистачить, це, якщо так відверто говорити. Тобто, все це окремі кейси, який кожен окремо розглядають суди за своєю компетенцією. Так, ну тому що, якщо ми спробуємо розглядати, ну мовно кажучи, велику справу Майдану, якої насправді не існує. То я не знаю скільки сотень років для цього буде потрібно. Це по перше. По-друге, є хороший приклад, є справа Януковича. Багато справ Януковича є, але справа Януковича, коли про неї говорять, мається на увазі це історія про участь Януковича в подіях 18-20 лютого. Найбільш критичний поворотний момент для майдану. І ця справа нараховувала, якщо мені не зраджує пам'ять, 5 тисяч томів. В кожному томі там кілька сотень сторінок. А, і щоб прочитати просто ці томи, треба кілька місяців. А, потім всі ці томи досліджують кілька років в судах. А, потім ще може бути апеляція. Вона буде. Це теж треба все буде. Ну залежно від того, що будуть оскаржувати в апеляції частину цих томів. Чи всі ці томі, томи, можливо, будуть. Обстежувати якось, я не знаю, читати і так далі. А тепер і, і, і це йдеться лише про три дні. А тепер уявіть про три місяці, і якою б масштабною була ця справа. Тому так, це окремі справи пов'язані з різними злочинами, з різними людьми. Є, ну, умовно кажучи, є, велика, є кілька великих магістральних так званих справ, пов'язаних з Майданом, які відкриті за фактом певних злочинів. Ну, наприклад, розстріли на Інститутське, якщо ми вже говоримо про ці, цю зброю, і от коли слідчі знаходять певну кількість доказів, які теоретично можуть підтверджувати, що ті чи інші люди були причетні до цього злочину, вони з цієї великої магістральної справи виділяють окреме провадження вже не за фактом злочину, а щодо конкретних людей. І тут важливо, тому що фактові справи вони не мають строків давності, наскільки я пам'ятаю. А справи щодо конкретних людей можна розслідувати не більше року. І коли минає цей рік, справу так чи інакше, що ти там не розслідував, ти все одно маєш передати до суду. І я правильно розумію, що чим більше у нас буде підозрюваних або тих, хто отримав підозру в якійсь справі, тим довше це може затягуватись, тому що суд має вислуховувати кожного підозрюваного і давати йому право на захист. Чи так це працює, і чи це затягує справи? Так е, ну затягує справи. Насправді не <прав> справи затягуються не через те, що підозрюваний має право на захист, а через те, що підозрювані зловживають правом на захист. В мене є улюблена справа. Здається, вона так, з 2016 року, якщо я не помиляюсь, тянеться. Це справа про фальсифікацію протоколів Даїшниками за автопробіг до Можегір'я 29 грудня, по-моєму, він був 2013 року. Коротко поясню, в чому історія. Даїшники тоді зупиняли або не зупиняли учасників цього автопробігу і, значить, писали. Протокол про те, що водій не зупинився на вимогу. Відповідно, він порушив правила. Відповідно, справу передавали до суду, і суд, подивившись на цю справу, казав, що значить, людину треба позбавити права керувати транспортним засобом там на півроку. Наприклад, ну і зрозуміло, що це були фальсифіковані історії, тому що. Були приклади, коли е, даїшники виписували ці протоколи на людей, яких навіть не було на той момент в цьому автопробігу. Але, або м, даїшники писали, що люди не зупинились на вимогу. Наприклад, я не знаю, там на набережно хрещатицький а люди не їхали тоді через набережно-хрещатицьку. Але суди на це не зважали. Так, от е, в цій історії було по моєму більше десятка е, підозрюваних. І так сталося, що кожен з них має по одному адвокату мінімум. І, е, значить, так ставалося чомусь, що чи адвокат захворів якийсь, чи якийсь з обвинувачених, чи на той момент підозрюваних ще, не зміг прийти на підготовче засідання е, і. З засідання постійно переносились, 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 і так може тривати роками. Насправді, тобто так може робити кожен учасник цієї так. справи просто по колу. і Кожен адвокат може це заново запитувати так. і просити. Так в якийсь момент можна відмовитись від адвоката. До тебе прийде інший адвокат. Він скаже: мені треба два місяці на те, щоб ознайомитися з ознайомитися з матеріалами справи. Ну, тобто, це може бути нескінченна просто карусель, і тут насправді все залежить від судді. Тобто, якщо суддя цей цирк захоче припинити, він його припинить. Тому що згадки про те, що ми зараз залучимо безоплатного адвоката, і не будемо питати вашої думки, тому що ви зловживаєте правом на захист, дуже часто доволі позитивно впливають на судовий процес, як такий. Ну, тобто, сторони перестають його затягувати. Отож, щоб позагальнити оцей такий перший блок питань. 10 років для розслідувань і судів за такими масштабними справами. На твою думку, як спостерігача за цими справами, уже багато років, це багато чи це цілком нормальний очікуваний процес від такої величезної резонансної справи? Це достатньо. Ну, і знову ж таки, не однієї справи, а багатьох різних справ. Тобто, в нас, наприклад, досі е, в судах є справи, які стосуються розгону студентського майдану 30 листопада 2013 року, і історія в тому, що там злочин не, не складний. Тобто, умовно кажучи, там двоє-троє фігурантів з Беркуту, один-двоє потерпілих, сфальсифікований е, протокол про затримання е, і все. Ну, По-хорошому, цю справу можна завершити за рік. За, за півтора, не знаю, за два. А, от. А, натомість ці справи можуть тягнутися кілька років. А, і, і це насправді біда. Ну, найбільша проблема справ Майдану це те, що їх умисно затягують. А, хто умисно затягує, в цьому насправді мали б розібратися компетентні органи, як то кажуть. От, а, але я думаю, що про це ми ще поговоримо. Тож, якщо ми говоримо про справи Майдану, те, що я найчастіше чую, як така стереотипна теза, за справи Майдану нікого не покарано. Чи дійсно ми можемо говорити, що взагалі нікого не покарано, за взагалі всі справи Майдану? Чи дійсно у нас все так погано, чи є у нас якийсь просвіт в цьому тунелі? Ну це насправді не зовсім так, і так, і не так. Ну, тобто, за справи Майдану, м найбільше покарань. Найбільше вируків, давайте так. Найбільше вируків за справи Майдану отримали, отримала низова ланка, тобто це виконавці, це тітушки, це середня ланка, це організатори тітушок. Якщо ми говоримо на прикладах, то це сумнозвісний тапаз, який давав команду, і Сергію Рульову. От це організатор, власне, це організатори цих тітушок. Це Юрій Крисін. Всі ми пам'ятаємо цього персонажа. От це Волков, який був причетний до організації викрадення катування Юрія Вербицького і Ігоря Луценка. Вони, вони отримали вироки вироки. Вироки отримали Беркутівці, які були причетні до побиття протестувальників. Ми отримали, врешті, вирок за розстріли на Інститутській. Хороший, поганий це інше питання. Кожен сам, напевно, вирішить, як він ставиться до цього вироку, але вирок є. При цьому величезна проблема, насправді, з вироками для суддів, величезна проблема з вироками для прокурорів, величезна проблема з вироками для чиновників часів Януковича. І для самого Януковича. Тому що, на мою думку. Тобто, це, це виключно, моя думка, як спостерігача, це не доконаний факт. З суддями в чому велика проблема а, в тому, що судді лишились ті ж самі, що і в часи Януковича. і мені здається, що вони прекрасно розуміють, що якщо вони зараз будуть судити своїх колег, то немає гарантії, що через місяць-два вони не опиняться на тому ж самому місці. Тому що так чи інакше. Ем... Вони можуть бути причетними до справ Майдану, Вони можуть бути причетними до втручання в систему розподілу справ. Ну тобто, в часи і в часи Януковича і зараз, коли якась справа поступає в суд, то є автоматизована система розподілу, яка визначає суддю, який за цією справою цю справу має розглядати. От, і в часи Януковича цю систему хакнули і цим користувалися, і це неможливо було зробити без голови суду, заступника голови суду. Загалом без оцих всіх адміністративних без адміністрації. І я ходив на кілька таких справ, і вони були доволі виглядали вони доволі сумно, тому що засідання переносилися, там хтось не з'являвся, адвокат не з'являвся, обвинувачений не з'являвся чи не з'являлась. От. І в цьому, в цьому була велика біда, насправді І досі є. І наскільки я знаю, намагалася на ці затягування скаржитись. За 10 років до Вищої ради правосуддя написали більше 50 скарг. Принаймні, це мені говорили в прокуратурі. І з цих 50 скарг позитивне рішення тільки одне. Всі інші скарги або не розглянуті, або відмовили в розгляді, з різних причин. Тобто, ми, зрештою, доходимо до того, що нереформовані або недореформовані суди стапарять, зупиняють нам всі справи, які могли б уже на цей момент завершитися. Це правда. Е, ну, є, є одна важлива справа, яка скоро помре насправді через строки давності, напевно. Це справа про видачу зброї тітушкам. В кінці лютого з складів Міністерства внутрішніх справ зникло 400 автоматів в невідомому напрямку, і різні цифри щодо набоїв були починали з кількох сотень тисяч, і останні цифри, які я бачив, там здається 40 тисяч було. І де ці стволи ділись, ніхто не знає. Частину цих автоматів два, якщо я не помиляюся, знайшли в колишнього народного депутата Геннадія Бобова. Причетного до вбивства журналіста Сергієнка. Ну, принаймні, місцеві журналісти про це говорили на Черкащині. Тим не менш, Ця, цю справу передали в суд в 2016 році. І розглядати, по суті, її почали восени 2022-го. З 2016 року до 2022 року. Суд займався тим, що намагався провести підготовче судове засідання. Що таке підготовче судове засідання? Це коли, ну, грубо кажучи, прокурор приходить з обвинувальним актом, дає його судді і каже: от, ми готові, значить, розглядати справу. Ми вважаємо, що ми зібрали всі докази. І суддя дивиться на це і вирішує. Достатньо тут доказів, ну взагалі, до, до, якісно написаний цей документ, чи, чи ні, чи відправить прокурора роботу переробляти. І це насправді засідання на один день, а його затягнули на роки. Тому ну, це, це ну, як на мене, це реально найбільша проблема, яка взагалі в справах Майдану існує. Це нереформовані суди, які ну так, судді можуть скаржитись на те, що судова система перевантажена, їм не вистачає суддів, справ дуже багато, вони нічого не встигають. Але при цьому. Ну, мовно кажучи, провести суд по Саакашвілі швидкий, вони встигли. Я почула деякий твій скепсис, коли ти розповідав про вирок на Інститутській. А ти можеш коротко пояснити, в чому полягав цей вирок і чому з приводу нього можуть бути двоякі враження? Майдан це історія про справедливість насправді. Він почався з вимоги справедливості. І від цієї справи були дуже великі очікування, і було зрозуміло ще напевно роки три 4 чотири, тому що судовий вирок не буде відповідати цим очікуванням. Тому що яке може бути очікування в суспільства щодо покарання для людей, причетних до масових розстрілів? До вічного ув'язнення. Ну тому, що вони причетні до масового вбивства в центрі Києва. Суд при цьому і публічно, і не публічно говорив, що колективної відповідальності не існує. і Кожен має відповідати виключно за ті злочини, які він собі заробив. Чи які він... За ті злочини, які вчинив. І якось так сталося, що в нас ну, в цій справі, в справі про розстріли на інститутській, щодо якої є вирок, в нас було п'ятеро обвинувачених. Їх обміняли. 29 грудня 2019 року і повернулося в Україну тільки двоє з них. І в цей момент стало зрозуміло, що вони не, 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 не потраплять в тюрму, тому що вони або переконані, що їх виправдають, або вони вже відсиділи свої строки і будуть абсолютно вільними людьми. І так і сталося. Маринченко і Тамтура це люди, які. Власне, повернулись в Україну. Вони одного з них виправдали, інший отримав 5 років позбавлення волі, які він вже відсидів за законом Савченко. І вони вільні. Інші, двоє, інші, інші троє це Зінченко і Аброськін, якщо я не помиляюсь, вони отримали по 15 років. І їхній командир Янішевський отримав довічне ув'язнення, але ми не можемо їх посадити нікуди, тому що вони перебувають в Росії, як і решта частини їх підрозділу, так званої Чорної роти. І очікувано, що люди незадоволені, тому що от ці двоє беркутівців, які от були в цьому підрозділі, в цій чорній роті, яка розстріляла людей на майдані, вони вийшли на свободу. От в цьому і, і головна головна проблема, тому що законність і справедливість це не завжди синоніми, скажімо так. Так як ми вже згадали Росію в цій розмові, то зрозуміло, що і сам Майдан, і справи Майдану, які весь цей час розслідуються і намагаються потрапити до суду і вийти із суду з якимось результатом, постійно ставали. Ціллю для російської пропаганди, дезінформації і ПСО. Чи можеш ти пригадати, який фейк, можливо, про розслідування справ Майдану? Чи про сам Майдан тебе найбільше вразив, і ще й фейк, який проник до українського суспільства? Тоб... Наливай. Це буде довга розмова. Будь ласка, чайочок з евкаліптом смачного. Ну, насправді. Фейки про Майдан почалися буквально з моменту початку Майдану. А, і перше, що мені що мені в голову приходить, це м, історія про те, що на Майдані всі наркомани. А, це дуже любили про російські медіа розганяти, і, і російські медіа. Про те, що там я не знаю, на, на насипають кокаїн в чай, колють апельсини. І ми з моїми колегами Олексієм Фурманом і Сергієм Поліжакою в січні 2014 року знімали на Грушевського, і ми намагалися домовитися з внутрішніми військами і з беркутівцями, щоб познімати з їхнього боку щось. Ну тому що вони ж скаржили, що ми нічого не показуємо. І коли ми почали говорити з беркутівцями, то вони нам сказали, що ми все брешемо, що миправдами виправдовуємо наркоманів, які стоять на Майдані. І це було доволі дико чути. Ну, тому що буквально відстань між беркутівцями і майданівцями була менша за 100 метрів. Тобто, але це фейк, який дуже добре засів в їхніх головах, насправді. І а, наскільки я пам'ятаю, цей фейк ще й встиг пронити в українське суспільство, яке на той момент споживало російські так. новини. А, ну, буквально мої родичі мені розказували, що на Майдані наркомани, і вони всім заважають жити. І, і, Ну, і ти цим людям кажеш: поїхали на Майдан, я покажу. Ми там можемо походити, там вільний доступ, ти можеш ходити всю можеш ходити всюди. І люди казали, та ні, ну ми ж в новинах побачили, значить це правда. Ми пам'ятаємо газету Весті, газету Весті, яка розказувала про проституток на Майдані. Таке теж було. А інший фейк, який мені дуже який я ненавиджу, який мене дуже бісить, це третя сила. Це, те, це фейк про те, що 20 лютого 2014 року на Інститутській людей розстріляв не Беркут, а хтось з готелю Україна. І я навіть не знаю, з чого, з чого тут варто починати. Можливо, з того, що в готелі Україна немає номеру, з якого можна стріляти і по протестувальниках, і по Беркутівцях. Можливо, варто починати з того, що. Проведені сотні експертиз, і жодна з них не підтвердила, що поранені або убиті люди є з готелю Україна, тому що ми багато про це з колегами говорили. Постійно знаходяться якісь свідки, які кажуть, що вони бачили, як з готелю Україна стріляли, чи вони бачили якісь, якусь зброю у вікнах готелю Україна. Хтось зброю переплутав з об'єктивом камери, наприклад. Було і таке. Хтось розказує, що він точно бачив зброю, називає приблизний час, але в цей час немає ні убитих, ні поранених. Ну тобто, навіть якщо припустити, що хтось стріляв в цей момент, то він нікуди не влучив. В суді допитували контрснайперські групи Служби безпеки України, завданням яких було шукати снайперів і протидіяти ним. І цим людям взагалі немає сенсу брехати. Ну тому що будемо чесними, правоохоронці здебільшого налаштовані проти Майдану. І ці люди казали, що ні, ми нікого не бачили. Ну тобто, вони казали, так, ми бачили групу спостерігачів на жовтневому палаці. Там була група людей з біноклем, якщо я не помиляюся. Але снайперів вони не бачили там. І вони про це говорили. І цей міф все одно ходить і ходить. Я не знаю вже, що з цим робить. Росіяни теж тут доклалися насправді. Цей міф виник майже одразу, теж після розстрілів. Доклала до цього руку Ольга Богомолець, яка в коментарі BBC Україна заявила, що вона бачила тіла убитих майданівців, і вона робить висновок, що це міг бути вогонь зі свого боку. Якщо вам цікаво, я можу дати лінки. Я прям дуже добре копався в цій історії. І для мене це було дивно, тому що вона не є експертом, експертом-криміналістом. Вона не є експертом-балістом, але при цьому вона робить якісь, якісь висновки. Ну, добре. Потім в нас є розмова а, між європосадовцями. А, на жаль, маю погану пам'ять на імена, але якщо вам цікаво, я теж можу вам скинути новини про це. А, і ця розмова була справді. Що між собою європосадовці говорять, що а, можливо, можливо, а це початок березня 2014 року. Нічого не зрозуміло, Янукович втік, хто стріляв, ще непонятно. Хто стріляв, ще не, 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 не зрозуміло. А, і ці європосадовці між собою говорять, що імовірно, можливо, міг бути вогонь зі свого боку, бо є поранені Беркутівці, насправді. А, у них вогнепальні поранення. Це міг бути вогонь зі свого боку. Ну і на цьому все. І ця розмова якимось чином з'являється на Ютубі на каналі, який має. Три чи чотири відео, і майже немає підписників. Але внезапно це відео дуже сильно розганяють в інтернеті. Російські медіа його підхоплюють і починають розказувати, що Януковичу. Значить, європосадовці сказали, що е, на, Майдані, на Майдані по протестувальниках стріляли свої. Стрі, стріляли свої. От, е, і це було доволі дивно. Е, потім ця історія трансформувалася в снайперів. С... Ця історія спочатку трансформувалася в снайперів. Господи, паруб'я. Що Андрій Парубій керував якоюсь розстрільною командою в готелі Україна? Ви, напевно, пам'ятаєте це відео. Якщо не зраджує пам'ять, це був 2016 рік. Група правого сектору виходить з готеля Дніпро зі зброєю. І російські медіа розказують, що це готель Україна, це 20 лютого 2014 року, і, значить, вибігають звідти снайпери. А, ні, це не так. Ну. Не так, тому що дата зйомки відео інша. Це кінець березня, по-моєму. Якщо я не помиляюся, був це 30-те, можливо, 31-те. І щонайменше готель інший. І готель інший, із якого не видно інститутську. Потім ця історія трансформувалася в снайперів Саакашвілі, якими керував Пашинський. Так. Сергій Пашинський нібито керував цими снайперами, і вони чи то в консерваторії сиділи, чи то в готелі Україна. Це теж не зрозуміло, Тому що в суді по розстрілах на інститутській допитували ну як допитували, показували відеодопит одного з цих нібито снайперів, і він е, заходить в з його слів, він зайшов в готель Україна, там він постріляв е, не так. цей... Нібито снайпер зайшов, значить в консерваторію, там відстрілявся і вийшов з готелю Україна. Якщо ви були в Києві і ви бачили консерваторію і готель Україна, ви можете зрозуміти, що неможливо зайти в консерваторію і вийти з готелю після цього. Ну, ну Немає там такої можливості. І при цьому цей же снайпер, значить, коли говорить про свого керівника, він називає його чомусь Андрієм Пашинським. Ну, тобто... Я так думаю, що методичку не оновили або оновили дуже погано, не встиг завчити нові, нові слова, і от він продовжує це розказувати. Ну і найбільший фейк це те, що конечно, це, це найбільший фейк це про те, що Майдан інспірований Сполученими Штатами, і, значить, Вікторія Нуланд роздавала печеньки пі з кокаїном. Я не знаю, от це, це, це прям дуже живуча історія. Про, про всю цю інспірацію, при тому, що якщо б люди вивчали соціологію МАС, наприклад, то вони б могли прекрасно зрозуміти, що ти не можеш контролювати, ти не можеш не знаю, за гроші організувати такий протест. Я в таких випадках, якщо я чую цей фейк, цю тезу від когось із своїх знайомих про те, що от одна людина організувала весь Майдан, у мене зазвичай на цей випадок контраргумент. Чи ви пробували колись зібрати своїх друзів, десь вийти в один і той самий час, в одне і те саме місце. А тепер уявіть тисячі людей, яким вам треба ще й дати один напрямок думок, коментарів і всього? Так. Але при цьому велика, велика кількість народу в це вірить. Ну але якщо говорити про, про фейки, пов'язані з Майданом, то найбільший, напевно, най, найбільш шкідливий, найбільш стрьомний фейк це фейк про третю силу, що якісь невідомі снайпери, а, десь там в готелі Україна чи не в готелі Україна, по комусь стріляли, по комусь це по протестувальниках і по Беркутівцях. Ні. Насправді людей на інститутській розстріляли українські правоохоронці. Не ФСБшники, не грузинські снайпери, не американські снайпери, я не знаю, не литовські, не шведські, не фінські. Це були українські правоохоронці, це був український беркут. Якщо ми говоримо про Чорну роту, то це київський беркут, який розігнав студентський майдан, який розстріляв людей на інститутській. Чи є в тебе якийсь власний алгоритм чи рецепт, що робити, щоб не попадатися на ось такі фейки або пропагандистські тези? Зрозуміло, це зараз трохи легше, тому що у нас обмежений доступ російських новин до України і напряму їх споживати ці фейки значно складніше, але вони все одно можуть якимось чином добиватися через? Телеграм-канали, старих друзів і інші джерела. Ой, хороше питання. Е, ну, я не зовсім релевантний приклад. Якщо є питання, я пишу або знайомим адвокатам в цих справах, які в цих справах працюють, або прокурорам. Щоб в них уточнити, чи, чи, чи це правда. Якщо говорити на загал. Ах... Я, в принципі, ставлюся з підозрою до будь-якої інформації, яку я отримую не від українських медіа. Тобто, якщо мені хтось розказує чергову новину, яку він прочитав десь в Телеграмі, мені цікаво, чи є щось подібне в українських медіа. Якщо немає, то швидше за все це вкид. Ну, якщо, він, якщо ця історія стосується Майдану. Чи є сенс остерігатися новин про Майдан або про розслідування справ Майдану із закордонних медіа, які не російські? Так. Є прекрасна історія, пов'язана з розстрілями на інститутській. Це італійський фільм, Україна приховані істини. Є дослідження канадійця. забув я. Є, є дослідження якесь канадійця, яке Віктор Янукович буквально в суд носив і цитував його. Важливо пам'ятати про те, що росіяни доволі непогано засіювали грошима, або не тільки грошима, не знаю. Суспільства на Заході. Є люди, які симпатизують Росії, є люди, які перебувають під впливом Росії, живуть в російському інформаційному полі. І вони цілком можуть вірити в ці історії про те, що Нуланд організувала Майдан, про те, що я не знаю, там. <св 'язування> Європосадовці стояли кололи апольсини героїнам. Ну, вони можуть в це вірити. І так само вони можуть вірити в грузинських снайперів, які, які влаштовували розстріли. Ну, от, Власне, один з. Цей фільм Україно приховані істини. Він, власне, і розказує про цих грузинських снайперів, причетних до вбивств. Е, ні, вони не причетні. Це спростували. В суд приходив, нібито командир їхній, розказував, що він взагалі в Україні не був до квітня 2014 року. Він не знає цих трьох снайперів, так званих. Але для того, щоб цю інформацію знайти, це треба трошечки докласти зусиль. Тобто ти маєш щось пошукати. Це дуже складно, і не всі люди це роблять, на жаль. Ну, з об'єктивних причин. Немає часу, блін, ще щось. Тому просто обережно ставтеся до сумнівної інформації, коли вам розказують про те, що я не знаю, інопланетяни організували втечу Януковича, от, то це фейк. Якщо ми говоримо про фейки, був дуже смішний один. А, якщо я не помиляюся, він теж був в суді про розстріли на Інститутській. один з беркутівців переконував, що на Майдані вони знайшли методичку від іділ про те, як організовувати вуличні протести. І методичка була написана арабською мовою і російською. І вони нібито навіть цю методичку. Методичку вони розказували, що цю методичку, значить, вони знайшли на майдані, їм хтось її приніс. І велика кількість беркутівців насправді в це вірила. Хоча сама, сама ця ідея звучить доволі дико. Я просто кожного разу, коли чую якісь фейки в такому напрямку, якісь пропагандистські наративи, я все більше впевнююсь в думці, що головна мета пропаганди не. Вселити тобі в голову якусь конкретну думку, а зробити у тебе в голові такий хаос, щоб ти перестав довіряти будь-чому, і тобою було легше маніпулювати. Так, ну це насправді лягає у цей російський наратив про те, що всі революції організовані Сполученими Штатами, почалося це з Грузії, потім Арабська весна, а потім Майдан і, і в світогляді частини правоохоронців. Я думаю, не виникає жодних питань, коли вони знаходять... Знаходять щось подібне в Україні, Стас, я Дякую тобі за цю розмову. Я сподіваюся, наші глядачі тут почули багато для себе нового та корисного. І дякую вам всім, що додивилися відео до кінця. Повертайтеся до нас наступного тижня.